Вітаю, з вами Пархоменко за Полтави. Ми сьогодні поговоримо про те, як потрапити до міста Полтава. За мною це вже не Полтава, це Щербанівська громада. Ту сторону в центр по Європейській вулиці це Полтава. І на превеликий жаль, дорога зразу переходить в вибоїни, в руїни. Знаходимося у тролейбусі. Ви чуєте звук. Це не за те, що тролейбус пане, це за те, що дорога потребує ремонту, вона потребує належним чином утримання. Дорогою це назвати взагалі не можна. Це дуже важкі такі маршрути. У мене була попередня розмова із головою громади Ігорем Проциком щодо спільних дій, щоб навести лад. Я ініціюю ремонт, поточний ремонт дороги, для того, щоб дорога ця була комфортною і проїзною.